На Дніпропетровщині уже понад половина протоколів опрацьована. Дільничні комісії далі привозять до ОВК протоколи з мокрими печатками. У холі окружкому номер 26 уже близько 3 годин чекають свої черги виснажені члени комісії. Кажуть, підрахунок голосів у середньому тривав близько 6 годин. В окружній комісії до 6 вечора планують прийняти документи з усіх дільниць. Ми прийняли протоколи від 55 дільничних комісій, з них опрацювали 35, 11 направлені на уточнення. Інші комісії зараз зачитуються головою та також будуть направлені на систему вибору на опрацювання.